Гаряче не лише у Слов'янську, вирує і в інших містах сходу. В Артемівську група невідомих намагалася захопити військову частину. В Маріуполі народ вигнав сепаратистів із міської адміністрації, а в Горлівці ховали вбитого бойовиками депутата. Розбурханий схід у матеріалі Сергія Стеценка. Цієї ночі в Артемівську озброєні сепаратисти намагалися захопити українську військову частину. О другій ночі до неї підійшло приблизно 80 бойовиків із автоматичною зброєю. Як заявив міністр внутрішніх справ Аваков, керували нападниками російські військовики. Вони висунули українським воякам ультиматум здатися та скласти зброю. Наші солдати не погодились, після чого частину намагалися захопити. Бойовики перші відкрили вогонь, застосовуючи гранатомети та ручні гранати. Після 45 хвилин бою військовим удалося відбити атаку. Під час неї поранено українського солдата-контрактника. В ході відбиття нападу отримав поранення один з наших побратимів, військовослужбовець за контрактом. Зараз загрози його життю немає. Були доставлені підрозділення, які оказали велику допомогу в відраженні даного штурму. Проводиться розслідування. Військовою прокуратурою возбуждено уголовне діло по статті 258. Тероризм. У Маріуполі ж зранку силами внутрішніх військ і місцевих активістів було звільнено міську раду. Під контролем сепаратистів адмінбудівля перебувала від 13 квітня. Звільняти почали ще з ночі, близько 3-ї години до будівлі вдарилося 30 патріотично налаштованих активістів. Ближче до ранку приїхали правоохоронці та оточили будівлю. Станом на 9-ту ранку будівля була повністю вільна від представників так званої Донецької Народної Республіки. Багатьох із них забрали машини швидкої. Ті, хто лишилися, розповіли, як відбувався штурм. З огнестрільним оружием, 2 пістолета. Сбитыми, начали нас избивать. Вот. Железной арматурой нас согнали, коморку. Положили кучами, начали избивать дальше. У Горлівці ховали вбитого місцевого депутата Володимира Грибака. Біля його будинку зібралися десятки людей. Родичі, друзі та однопартійці досі не можуть прийти до тями. Вони переконані, до катувань та жорстокого вбивства Рибака причетні терористи, які нині орудують на сході України. Нагадаю, депутата викрали 17 квітня, одразу після того, як Рибак зняв із Горлівської адміністрації прапора Донецької Народної Республіки. Днями його понівечене тіло знайшли поблизу річки Дорець на Донеччині. Судячи із судмедекспертизи, Рибака жорстоко катували. У нього виявили безліч колотих ножових поранень і розпоротий живіт. Це трагедія, да, трагедія для всіх, хто знав Володимира Івановича, з ним працював. Я не можу зараз нічого коментувати. Ми будемо працювати над розкриттям цього преступлення. Установимо ліцей, і вони понесуть заслужене наказання. Чернам, браття українці, усміхнеться доля. СБУ тим часом оприлюднила аудіозапис перемов сепаратистів, які найімовірніше і вбили Володимира Рибака. На ньому, за інформацією Служби безпеки, один із лідерів бойовиків Безлер дає команду керівникові самопроголошеної міліції Горлівки викрасти депутата за встановлення українського прапора. Альфа, слухай внимательно, зайди внутрь горосполкома, там бурагозит Рибак. Смотрите, пацани, отпрессуйте его немного в свою машину. И вывезите куда-нибудь подальше. А потом тормознитесь и скажете, куда мне подъехать. Понял? Далі на записі просто страшні речі. Про те, куди заховати тіло вже вбитого Володимира Рибака, спілкується нібито сепаратист із позивним «Стрілець» і самопроголошений мер Горлівки В'ячеслав Пономарьов. Слава, алло, слушай, ти, пожалуйста, реши вопрос з жмуром. Трупом. Да, я сейчас быстренько поеду, сейчас решу вопрос с захоронением этого петуха. Давай, хорошо. Чи насправді це голос самопроголошеного мера Горлівки? Ми взяли шматок з його вчорашньої прес-конференції та оприлюднений телефонний запис СБУ. З цими двома файлами ми звернулись до професійного звукорежисера, і ось який результат ми отримали. Решу вопрос с захоронением этого. Обнаружений в річці Сєверський Донець. Давай. Вот здесь видно совпадение, поскольку телефонная запись имеет не очень высокое качество воспроизведения, то сложно судить на 100% о вероятности совпадения.
Но на процентов 60 я підтверджую, що це один і той же чоловік. СБУ тим часом затримала двох диверсантів, які причетні до захоплення адмінбудівель у Донецьку, Артемівську та Слов'янську. Встановлено, що за координацією кримського осередку «Руське єдинство» та членів розвідувально-диверсійної групи ГРУ Генштабу Збройних сил Росії, керівником якої є Стрілков, відомий за прізвиськом Стрілок, громадянин України, поки що ми називаємо його просто П, організував захоплення адміністративних будівель у містах Артемівськ та Слов'янськ. А патріоти України у місті Добропіллі, що на Донеччині, просять українську владу припинити терор на рідній землі. Вони записали відеозвернення, на якому просять виконувача обов'язків президента Турчинова та прем'єра Яценюка захистити їх від озброєних сепаратистів. З оружием в руках захватують органи государственної власті. Разворовывают и уничтожают находящееся в них имущество. Настойчиво просим вас принять все необходимые меры для наведения конституционного порядка в нашей области.